Весна не приходить за календарем. Цього року ми вкотре у цьому переконались першого ж дня весни. Вкотре засипало снігом і добряче додавалось роботи. Як з нею справляється місто, ми вирішили подивитись на прикладі військового містечка. Як бачимо, всі поважаючі себе організації та установи з самого ранку взялись за прибирання снігу. Кипіла робота і у дворах, але не у всіх. Ось тут уже почистили, а поряд саме трудяться. Я Джека Первого. Кожна своя територія, так. Чищаємо свою територію кожен. А у вас яка територія? Ну, у мене ще 23-й дом. Тут я стежечки роблю за домом. Так. І там ще у мене є далі. І ще є? І ще є, так, ще 28А, 28Б. Першого березня на роботу довелось вийти на годину раніше, ділиться жінка. Сніг прибирає з 6-ї ранку. Важко зараз. Важко. Чекаєте весни? Звісно, сьогодні перший день весни. І стільки роботи додали. Так, стільки роботи додали. Тим часом тротуарами люди, які добираються на роботу, не надто задоволені. Десь на троєчку. Ви вже багато де пройшли? Сьогодні? Угу. Ну, з провода тільки от йду. Ну, ніде не розчищено, нічого. Взагалі не почищено, ви ж бачите. Чому так? Цікавимось у двірника. Чистим, ми чистим. Тож ви? Да, да. Але ще там ніхто не чистив, ще вони в іншому місці? Ми ще дома ще не встигаємо почистити. А ви спочатку дома, а потім? Да, потім вже дороги, да. У тому, що буде почищено, сумнівів немає у мешканців військового містечка. Попав чищено, що вони можуть почистити, як на сніг іде зараз? Почистять все время. Да. Вони чистять, дівчатки. Да. Тут зазвичай чистять, да? Комунальні служби працюють. У нас тут чистять, тут не обіжатися не треба. Найпростіше було і напередодні. Останній день зими. Центр міста. Територія КГВП. Розмила, посипав. Тепер знову розмітаю. Знову довбу. Важко, що зробиш? Треба працювати. Для Антоніни Сафронівни ця ділянка вже остання на цей день. Як і для решти двірників, робочий час закінчується о 15-й годині. Навіть постійно рухаючись і енергійно працюючи, перебувати на холоді цілий день, особливо тендітним жінкам, зовсім непросто. Вони радіють кінцю робочого часу. Зараз йдемо по домам, до трьох працюємо. Вже і так намерзлися цілий день. Де-не-де на допомогу двірникам приходить техніка, яка значно пришвидшує і полегшує роботу. Але найбільше комунальники і не тільки чекають на справжню весну, коли працювати буде легше і значно приємніше.